Можна їсти? Треба їсти. Та треба. Мені не треба. Треба їсти. Ні. Так. Ні. Я знімаю. Я поняла. Це також кейга. Можна використати карту. Класно. Не треба нові купити. Так, південь. Синтоїстський храм Івашімі Згаджманґу отримав статус національної спадщини у 2016 році. Головне святилище присвячено імператорові Оджін. Західні святилище богині Хімеокамі, а східні імператориці Дзінгу Кого. Класно, правда? Самурайський рід Генджі, що походив від імператора Сейва, дуже глибоко шанував великого бога Хачиман. І вони багато пожертвували Хачиман храмам. Проводили ритуал і шанували Нікові Хачиман храму Мінамото но Йошиїє, який після цього став зватися Хачиман Таро Йошиїє. Івашімі зва, хачимете десь. Я ここ хачимете десь. Хачимете нанде, сацуе штай на томотте. З тих пір народ вважає храм символом захисту батьківщини, оберігання від зла і перемоги, і благочестиво ходять у храм. Зокрема, віра у оберігання від зла в цьому храмі настільки укорінилася, що навіть тепер багато людей спеціально приходять сюди, щоб пройти ритуал оберігання від зла. Теперішнє головне святилище оновив третій шогун Токугава Ємідзу. Архітектура гарна, так? Це другий по важливості храм в Японії після синтоїстського храму Ісідзінгу. Цей храм – один з найдавніших та найвірших Хачимангу.
українською історією. Сказ, якщо буде добре, я теж тут. Якщо буде погано. Вони теж вас сидять. Це шкода сима, але не хочемо дивити, не маю кінець. Коли я таке, я хочу шкода. Дай пічі га перевали. Дай пічі га перевали. Сильно. Нав'язано силою. Нав'язано силою. Що? Щось не дуже. Чукичі, я теж. Я отримав теж чукичі. Йок косо камі нарае. До імі? Йок косо камі нарае. Якщо хочеш зробити щось добре, то віриш в Бога. А, понятно. Ну, я... Презентом. Це лужино, матча. Це презент. Настя. Нормально? Треба їсти. Ні. Так. Ні.